Вони бувають різні. Маленькі оповідання та багатотомні романи. Та всі книги, незалежно від розміру, починаються з одного – з автора. Пан Ігор – автор-початківець. На його рахунку вже декілька книг про рідне місто Дніпро. Говорить, етап створення книги займає не один день. Іноді – навіть роки. Тільки но письменник ставить крапку, за справу беруться друкарі. Коли автор садиться за комп'ютер вместе з сотрудником, з макетчиком, то тогда і рождається книга. До таїнства появи на світ нової книги причетні десятки людей. Та першими рукописи читають редактори. Коректують наукові неточності й граматичні помилки. Робота з текстом ведеться серйозно, перевіряються всі історичні факти, де-то картинки, де-то несоответствия в датах. Ну, в общем, робота ведеться серйозно і літературними редакторами, і научними. Після редакторського резюме – наступний етап створення книги. За справу беруться дизайнери. Насичують текст ілюстраціями. Підбираємо з автором, обговорюємо дизайн, верстку. Можливо, він якісь дає приклади того, що він хоче, йому, що йому подобається. Вот. Потім ми це все прорабатуємо, согласовуємо, вибираємо, робимо кілька варіантів, вибираємо, який йому подобається, і робимо вже всю книгу на основі того, що ми согласували. Слова та ілюстрації переносять на папір у друкарському цеху. У хід йде важка техніка. Ця спеціальна машина – різак. По суті, це величезні потужні ножиці. Вони можуть легко перерізати 1500 аркушів одночасно. Так вони нарізають папір до потрібного розміру книги. Аркуші готові, можна друкувати. Існує декілька способів друку. Фахівці зазначають, усе залежить від тиражу та якості книги. Якщо наклад не перевищує 200 примірників, друк на цифровій машині. Вона нагадує великий принтер. Тут у нас знаходиться цифрової печаті. Тут стоять Minolta у нас в основному без хаби. Цвітні машини, на яких ми печатаємо цвітні книги. Якщо ж тираж майже 1000, то книгу друкують офсетним способом. Ця машина може робити щодобово понад 40 тисяч віддзеркалень. Це цех офсетної печаті. Тут відбувається печать великих тиражів на офсетній машині. Все, що стосується однокрасочної печаті, ось ця машина в одну краску. За допомогою фальцювання великі аркуші згинають. Утворюється так званий зошит. Идет фальцовка, вот сейчас вот книга уже сфальцована по тетрадно в блок, и она уже будет сейчас готова на шитье. Перш ніж облицювати книгу палітуркою, аркуші сшивають. Спеціальні машини скріплюють папір надійно. Нерівні кінці обрізають. Тут уже готовий блок, він вже обрізаний з усіх сторон і готовий, щоб зробили кришку, дівчатки, і вставили, вже книга буде готова. Далі – оформлення. Для обкладинки використовують спеціальний папір або ж картон. Усе склеюють та відправляють під прес. Кришки з перепльотного картону. І от блок, який буде для цієї книги. Потім це все буде вставлятися в блок, вставляється в кришку. І от буде така готова потім книга. На створення одного примірника може піти від 3 днів до кількох тижнів. Коли книга готова, то відправляється на полиці книгарень. І кожна з них знаходить свого читача, аби розважити, надихнути або змусити замислитися. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».